Командир рейдового буксира Яника По Олег Хмельничук нарешті повернувся додому. Майже тиждень після звільнення із російського полону моряк провів у госпіталі. А сьогодні у рідній Смілі Олега зустрічали сотні людей. Усе бачив Станіслав Кухарчук. Здравствуйте, второй В-класс. Спасибо за вашу поддержку, спасибо за письмо. Надеюсь, скоро вернусь домой. Тремтячим голосом класна керівниця другого класу 7-ї Смілянської школи наприкінці травня зачитувала лист від Олега Мельничука, командира рейдового буксиру Яника По. Це була відповідь школярам, на яку вони навіть не сподівались. Послання писали гуртом, кожен по реченню. Моряк відписав, що після звільнення з полону неодмінно прийде до них у клас. Зустрілися, щоправда, не в класі, а в міському будинку культури. Сюди зійшлися всі, хто хотів звільнення Олега. Діти принесли і його лист-відповідь. Марія й досі не може повірити, що їх земляк нарешті повернувся. Дуже раді це. Да. Я завжди хотіла його побачити. І тут наступив час. Листами в полоні Олега підтримували сотні смілянських школярів. Деякі тюремна цензура пропускала, інші повертала. Тепер учні вручають морякові послання, які так і не дійшли. Ще три листа залишилося. І є тепер нарешті така нагода вичити їх тобі особисто. Читай і згадуй про нас. Та зустрітися із школярами сьогодні не вдалось. Але на прес-конференції Олег Хмельничук подякував за підтримку і запевнив. Саме увага співгромадян тримала його в полоні на плаву і не давала розкисати. За 9 місяців неволі і він, і його побратими отримали понад 1,5 сотні листів. Попри те, що хлопець радіє поверненню додому, вважає обмін між Україною та Російською Федерацією несправедливим. З українських бранців у Росії так і не зняли обвинувачень. Справедливо, що ми закрили, а російська сторона, можливо, несправедливо, звісно, бо з трибуналу треба нас повернути, закрити на нас всі справи. Ми діяли згідно всіх міжнародних прав і проходження кримських справ згідно договорів Російської Федерації України. Звідно, я думаю, що це неправильно, несправедливо. Олег запевняє, службу не покине, готовий і надалі захищати Україну. А вже завтра Черкащина зустрічатиме ще одного земляка. Додому повертається матрос із артилерійського катера «Нікополь» Владислав Костишин. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область.